Зробити великодню красу та долучитися до благородної справи. У фортечній галереї «Бастіон» відбувся майстер-клас з виготовлення кручених писанок. Його автором став Володимир Гарматюк. Журналіст за фахом, у вільний від роботи час – майстер скручення писанок. Відтак розгорнув справжній творчий куточок, до якого долучилися як дорослі, так і діти. Робили великодні яйця з коробок від піци, різнокольорового паперу та розмаїтих пацьорок. Володимир Гарматюк зазначає, донедавна робив різдвяні зірки. Однак вирішив випробувати творчі сили ще й з картонними яйцями. Я вирішив зробити інакшу писанку, тобто щось таке з паперу скрутити. Береться звичайний картон, гофрований бажано. Можна з будь-якого паперу робити, але гофрований картон тим є добрий, що він легкий і він об'ємний. Будь-що можна використовувати, гілочки якісь, там, не знаю, шнури, все, що завгодно. Все, що може гармонійно поєднуватися, сплестися в єдине ціле. Крутили писанки задля благодійної мети – збір коштів на реабілітацію бійців АТО. Окрім того, святкували ще й четверту річницю благодійного фонду «Творча Криївка». В рамках свята були презентовані нові картини бійців з проекту творчої Криївки «Воїни малюють мир». Самі ж учасники АТО зазначають, реабілітація творчістю неабияк допомагає. Вона допомогла саме мені, тому що приїжджаєш з того, зі стресом, з такими проблемами, ніколи ні з ким поділитися, це проблема. Бо ж якось це втілити, десь якось. Воно в дійсності заспокоює, тобі стає легше, ти вдумуєшся і хочеш домалювати, завершити. Реабілітацію для бійців АТО вона потрібна, щоб відійти після війни. Вона з голови вже нікуди не відійде, ти від неї вже не сховаєшся, вона буде жити з тобою. Але ти мусиш адаптуватися поступово до звичайного цивільного життя. Для того, аби майстер-клас з виготовлення кручених писанок був веселішим, гостей розважали гітарист Андрій Маврик та скрипаль Андрій Савка. Анастасія Грищук, Віталій Магалаті, телеканал 402.